Обстрілів у зоні АТО за минулу добу стало чи не вдвічі більше. Найінтенсивніші бої ведуться на Донецькому напрямку. Про це повідомляють у Генштабі АТО. Увесь останній тиждень до лікарень Дніпра доставляли поранених бійців. Вночі привезли ще 4 вояків. Один з них – з добровольчого корпусу, 3 – військовослужбовці Збройних сил. До поранених захисників навідалась наша Анастасія Блохіна. Поки українці святкували День Незалежності, обстріли на сході країни не вщухали. За минулу добу позиції наших військових обстріляли 85 разів. Вчора до лікарні імені Мечникова доставили 2 військових з Мар'їнки. У хлопців мінно-вибухові осколкові поранення кінцівок, зараз вони у травматологічному відділенні. Пізніше з 66-го польового військового шпиталю доправили ще 2 бійців з Авдіївки. Під час вибуху міни вони обидва отримали тяжкі черепно-мозкові травми, і один з них ще й закриту травму грудної клітини, перелом ключиці, перелом ребер і гемопневмоторакс. Наразі його стан розцінюється як тяжкий, він знаходиться у відділенні реанімації. Днями прийшов до тями Євген, боєць 30-ї окремої механізованої бригади. Його доставили до лікарні 15 серпня у надскладному стані. Після вибуху міни тіло військового було нашпиговане осколками. Медики стверджували, це один з найважчих поранених за 2 роки війни. Хлопець пережив декілька операцій на головному мозку. Присутствие осколка в серці він ніяк не відчуває. Ну, слава Богу, розположення таке осколка, що він не викликає ні аритмії, ні гемодинамічних нарушень. Сознання у нього не зовсім ще ясне, оскільки він перенес ушиб мозку і операцію на головному мозку. Це нормальна динаміка відновлення сознання для такого ранення. З кожним днем стан пораненого стабілізується, кажуть медики. 23-річний хлопець вже намагається говорити та хоче повернутися назад на позиції до бойових побратимів. Я хороший буду сидіти, коли я буду з своїми людьми. Тоді буду добре. Попереду у військового ще одне хірургічне втручання на серці. Там і досі залишається осколок. Та можливим це буде лише за умови стабільного стану мозку та відсутності набряку. 29 серпня на консиліумі медики вирішуватимуть, коли та де оперувати військовослужбовця. Анастасія Блохіна, Євген Хисний, новини 11 каналу.